Щоб зрозуміти, наскільки тема Мілошевича, вона зараз знову піднімається. Про неї багато говорили на початку 2000-х, а потім знову на початку 2010-х, коли піймали Младича, Караджича, судили інших воєнних злочинців. Цю процес продовжують триматися. Є досить хороші мемуари генерального прокурора, які вдалося реально посадити Мілошевича, висунути йому звинувачення і судити по всім позиціям, які проти нього були зібрані і сформовані в дві окремі справи. Це мемуари Карла Дель Понте. Вона з 1999 по 2007 чи 2008 виконувала обов'язки генерального прокурора МТКЮ. І її справа, її мемуари були перекладені російською мовою, ну і багатьох французькою, бельгійськими мовами, полювання «Я та воєнні злочинці». Вона цю книжку написала в співпраці з журналістом Чаком Судетичем. Є в PDF-версії і англійська, і російська версія. Можете знайти, почитати. Чому раджу саме цю книжку? Тому що там не тільки вона детально розповідає, в чому нюанси притягнення до відповідальності таких високопосадовців, як Младич, Караджич і Мілошевич. Вона ще акцентує окрему увагу на самих особливостях процесу підготовки судових справ, пошуку злочинців, чому це важко співпрацювати з урядами і на чому потрібно робити акценти. І там це мемуари, які не стосуються суто його Славі, да, це, мабуть, 80% цієї її мемуарів, але там ще окремі кейси подані по трибуналу в Руанді, тому що Дель Понте одночасно була генеральним прокурором і міжнародного трибуналу по Руанді, який був заснований тою ж самою резолюцією Ради безпеки ООН 824, що і трибунал по колишній Югославії. Тобто там теж кейси, які розповідають співпрацю вже з африканськими урядами, як ловити, видавати і судити воєнні злочинців. Інші книжки я вам рекомендувати не буду. Їх дуже багато, особливо британська, американська історіографія. Цим дуже грішать, дуже багато публіцистики. Оскільки це був заполітизований процес, знайти щось більш-менш адекватне, це складно, тому раджу просто читати джерела, які дуже їх, ну, море, і вони всі зібрані на сайті Міжнародного трибуналу по колишній Югославії. От ви бачите друге посилання ICTY.org, і там цілий перелік, прям з відео. Дуже раджу його подивитися, пошукати різні. Там всі матеріали мовами ООН, англійська, французька, ну і так мови Югославії колишньої. Третя позиція – це якраз процес по Мілошевичу. Там від моменту його видачі ордеру в 1999-му до моменту його смерті. Там багато відео, багато тексту, багато аудіо, всі свідки, які свідчили на тому процесі. Оскільки я ж кажу, що продовжується розгляд справ, по яким Мілошевич проходив, це четвертий ресурс, це сайт міжнародного механізму по колишнім трибуналам. Тобто сам такий діяльність припинив у 2017 році, але справи, які потребують апеляції, повторного перегляду, або ще продовжуються там деякі справи злочинців розглядати, то він якраз над цим працює. Ну, а тепер, по суті, до самого Слободана Мілошевича. Про те, щоб здати Мілошевича правосуддю, заговорилося на початку 1999 року. Тодішня генеральна прокурорка МТКЮ Луїза Арбур, вона в березні 1999 року оприлюднила офіційно в Гаазі ордер на видачу Мілошевича і направила цей ордер усім країнам, які входили до ООН,
до Європейського Союзу і попросила сприяти у видачі Мілошевича. Оскільки на 99-й рік Мілошевич був діючою головою держави, то вона йому пропонувала самостійно здатися, але так само вона закликала Службу безпеки, МЗС і Міністерство внутрішніх справ сприяти у видачі Мілошевича для того, щоб його притягнути до розслідування воєнних злочинів. Ну, враховуючи, що Мілошевич був іконою для сербів, він так само для них залишається. Він є одним із третіх за популярністю політиків серед сербів навіть зараз. От, то його на 99-й рік ніхто не видав. А разом з ним ордер про притягнення до відповідальності за скоєні воєнні злочини на території колишньої Югославії отримали високопосадовці, які знаходилися в оточенні Мілошевича. Серед них були голови генеральних штабів, які за військо відповідали, люди, які очолювали Міністерство внутрішніх справ, ну і так далі. Жоден з них до Гаги тоді не відправився. Але починаючи з 99-го року почався тиск на керівництво Югославії про те, щоб вони все-таки видали Мілошевича. Це був тиск в основному фінансовий і політичний. З 97-го року, трошки назад повернуся, Сербія демонструвала бажання, ну, демократизуватися, не дивлячись на те, що при владі Мілошевич залишався, з'явилася досить потужна опозиція, яка намагалася скинути режим Мілошевича, і от з цією опозицією активно співпрацювала західна спільнота, країни НАТО, Сполучені Штати, вони фінансували діяльність сербської опозиції. І декілька років велася активна підготовка до того, щоб скинути режим Мілошевича. Для чого це було потрібно? Він поки залишався діючою головою держави, рівень його підтримки був майже 100%. І якщо б його вдалося усунути від влади і привести до влади опозиційні сили, були б сформовані інші уряд, був би інший голова держави. І, можливо, б тоді про екстрадицію Мілошевича було б вести легше розмови до Гааги, ніж на 99-2000 роки. В 2000 році Мілошевич пішов на досить цікавий крок. Його в 97-му році обрали президентом Югославії. Його обирали парламент, ну, депутати парламенту. І, по суті, це був один термін. Конституція Югославії на 97-й рік не передбачала наявність другого терміну для цього президента. І Мілошевич сам себе переграв. Він запропонував парламенту внести зміни до Конституції виборчого закону, які б дозволили обирати його не депутатом з Купштини, це сербський парламент, а обирати його на прямих виборах. Відповідні поправки досить швидко внеслися в Конституцію, був прийнятий відповідний закон, і Мілошевич одразу його підписав і призначив дострокові вибори на початок на початок жовтня, на кінець вересня 2000 року. І він програв ці вибори. Він перший тур, по суті, програв. І що цікаво, його повноваження як голови Югославії, голови Сербії мали закінчитися тільки в червні 2001 року. А він призначив вибори трошки раніше. Вибори він програв і 5 жовтня Мілошевич, по суті, визнав свою поразку, хоча там декілька тижнів в Белграді відбувалися революційні протести, опозиція організовувала їх, підтримувала, вони захоплювали будинок радіо телебачення Сербії, захоплювали найбільш важливі установи, які були підконтрольні Мілошевичу. Мілошевич віддавав накази поліції, армії стріляти в людей. Тільки його особиста охорона наважилася на те, щоб чинити опір. То є таке в сербській історії
процесу цей весь усунення Мілошевича демократичним шляхом від влади термін, який називається бульдозерна революція. Тобто, по суті, там був дядько-фермер, який приїхав до Болграду на бульдозері, і цей бульдозер він поставив перед Скопштиною, і він допоміг просуватися до будівлі радіотелебачення. І от 5 жовтня Мілошевич офіційно визнав свою поразку. Його ще не заарештували, але він сидів в Белграді під цілодобовою охороною, тому що боявся, що йому загрожують опозиційні сили, загрожує НАТО. І президентом стає опозиційний Воїслав Коштуніця. Але Коштуніця не виправдав довіри американців, членів країн НАТО, про те, що от одразу Мілошевич поїде до Гааги. Його навіть не заарештували. Тому ставку зробили на іншого серба, прем'єра Зорана Джинджича. І він досить активно почав просувати ідею в медіа, в телебаченнях, в суспільстві про те, що нам необхідно здати Мілошевича. Нам необхідно, тому що нам потрібно фінансувати реформи, нам потрібно демократизувати життя Сербії, нам потрібно платити зарплату. Сербія на 2000-2001 рік знаходилася в досить поганому економічному стані, тому що тільки на початку 2000 року з неї зняли всі санкції, запроваджені ООН, запроваджені Європейським Союзом, і поступово почали знімати санкції Сполучені Штати. Тобто майже 10 років країна перебувала під постійними економічними санкціями. І в Сербії, на території Чорногорії, економічна ситуація була досить складною. Джинджич розумів, що без фінансової допомоги Сполучених Штатів проводити реформи, змінювати економічні показники в країні взагалі неможливо. І Сполучені Штати, вони зрозуміли, що тиск потрібно посилювати. Якщо до того вони надавали економічну допомогу без будь-яких умов, особливих таких, що да, ви видасте Мілошевича, ми вам поки даємо гроші, то Палата представників в 2000 році, в жовтні, вона проголосувала про надання фінансової допомоги у розмірі 100 мільйонів доларів двома частинами. Першу частину передбачалося дати до 31 березня 2001 року. І після цього мав відбутися процес сертифікації, тобто процес розгляду президентом подання від Палати представників про те, що продовжувати надання фінансової допомоги Сербії чи не продовжувати. Продовження залежало від того, чи на 31 березня Мілошевич буде заарештований, чи не буде. І ця інформація, вона була офіційною і для сербського суспільства, для югославського суспільства, але тут пішли на ще один цікавий крок. Фінансування Чорногорії, яка входила разом з Сербією до складу Югославії, продовжувалося в повному обсязі. Так само повний обсяг американської допомоги отримувало Косово. Тобто ще на той момент провінція у складі, автономна провінція у складі Сербії. Тобто страждала, по суті, від такої дозованої економічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Сама тільки Сербія, всі інші частини Югославської Федерації, вони отримали повноцінно все те, що вони мали отримувати від Сполучених Штатів. 15 березня 2001 року знову відбулося засідання Палати представників, і одним із доповідачів на цьому засіданні був діючий президент зараз Америки Джо Байден. Він тоді був спеціальним представником по відносинах із Югославією, взагалі з країнами Східної Європи. І от він і його колеги подали звіт про те, що Югославія не виконала до кінця умови, і на 15 березня не можна говорити про продовження того, щоб давати повноцінну економічну допомогу, тобто давати оці другу частину допомоги після 31 березня. Джинджич намагався зламати опір президента Югославії Воїслава Коштуніці, і вони вирішили обійти трошки вимоги. Вони видали ордер на арешт Мілошевича в Югославії
але не за воєнні злочини. Вони видали ордер на арешт президента колишнього за корупцію, за державну зраду, за розкрадання державних коштів і їхнє нецільове використання, і організацію державного перевороту. Його за це заарештували. Там декілька днів його намагалися на вілі заарештувати. 1 квітня 2001 року нарешті на Мілошевича одягли кайдани, і він залишився вдома під домашнім арештом. Тобто до в'язниці його не повезли. Не повезли, просто боялися знову масових протестів прихильників колишнього президента на вулицях. Тому що коли вони намагалися йому ордер тільки вручити, починаючи з 28 березня, то в Болграді відбувалися масові протести підтримку Мілошевича. Видача ордера і за арешт в Болграді, вони на певний час заспокоїли і Гагу, і Сполучені Штати. Президент Америки підписав наказ про продовження фінансування, але знову ж чітким лімітуванням тільки до кінця поточного 2001 року. Потім допомога мала бути переглянута і або збільшена, або відмінена зовсім. І далі впродовж наступних там 10 років от за таким принципом відносини Сербії і Америки, вони будувалися за таким поетапним. Виконують вимоги щодо передачі воєнних злочинців до Гааги. Допомога надходить в повному обсязі. Не виконують, вони зупиняють. Були процеси, коли були моменти, коли взагалі просто призупиняли надання фінансової допомоги, тому що відмовлявся Куштуніца і його послідовники там з 2003-го далі виконувати вимоги трибуналу щодо пошуку інших воєнних злочинців, в основному тоді Гаагу цікавив Каранджич, Младич, Горан Хаджич, тобто люди, які були, по суті, причетні до цілої низки воєнних злочинів. Вони думали, що якщо вони піймають, то вони швидше зможуть свідчити проти Мілошевича, бо Мілошевич відмовлявся взагалі визнавати легітимність трибуналу. Мілошевича вдалося передати до Гааги тільки 28 червня 2001 року. Воїслав Куштуніца, президент Югославії, відмовлявся взагалі підписувати закон про екстрадицію. Він посилався на те, що Югославія не визнала статут Міжнародного трибуналу по колишній Югославії. У Югославії немає спеціального закону, який би дозволяв передавати громадян Югославії до інших судів, і щоб там відбувався суд над ними. Не було так само договору співпрацю між Сербією, Югославією і трибуналом. Такі документи обов'язково підписували всі країни, які приймали юрисдикцію трибуналу, які визнавали його статут, і які погоджувалися виконувати всі умови, які висував Офіс Генерального прокурора. Тобто не було законодавчої бази. Її спробували змінити впродовж червня 2001 року. І тривало це досить складно. Тому що спочатку парламент ухвалив договір про співпрацю. Конституційний суд на наступний день це відмінив. Знову тоді прем'єр Джинджич пішов в обхід всіх рішень, прийнятих Конституційним судом, і сказав, що це на рівні федерації, є ще ж рівень Сербії. І от він скористався тим, що на рівні Сербії існують лазейки в законодавстві. І він видав на основі цього розпорядження передати Мілошевича до трибуналу. І для сербів передача Мілошевича стала трагедією, тому що день видачі його до Гааги припав на 28 червня. Для сербів це велике свято, День Святого Віта або Відовдан.
І так випадає, що на ці дні в сербській історії відбуваються досить трагічні події. Одна з цих подій пов'язана з битвою на Косовому полі в 1389 році, коли серби програли туркам і почався процес їхнього захоплення Балкан. Потім на цей день, 28 червня, там припадає вбивство Франца Фердинанда в Сараєво. Далі це якраз видача Мілошевича. Тобто сербська історія подібна. А оскільки серби живуть міфологією своєї історії, то для них видача Мілошевича до Гааги була розцінена як черговий напад на Сербію, суспільство, те, що їх знову прирівнюють до німців. Це просто стало національною трагедією. Джинджич видав Мілошевича, знаючи про такі особливості історії, що це буде такий сильний психологічний удар по суспільству. Ну, він ще скористався моментом, що президента Куштуня це в державі не було. Коли він на наступний день прилетів до Белграду, то він відмовився визнавати, що колишній президент до Гааги, але вже подіяти, в принципі, він нічого не міг. Зорана Джинджича не пробачили. Через буквально через рік його прихильники Слободана Мілошевича, вони його вбили в Белграді. Ну, досі вбивці і замовники не знайдені. Мілошевич був визначений в камеру. Там, якщо фотографії на сайті можете трибуналу подивитися, як сидять чи сиділи воєнні злочинці, то в принципі умови в них були майже 4-зірковий готель. Це окремі кімнати, ну такого готельного типу. Вони мали право користуватися послугами інтернету, бібліотеки, він у собі Свенінгені гуляти, це назва в'язниці в Газі. Тобто там абсолютно нічого не говорило про те, що це в'язниця в Газі. Суд над Мілошевичем почався тільки 12 лютого 2002 року. Чому так довго? Мілошевич запросив час на вивчення всіх матеріалів справи. Він відмовився від адвоката, він відмовився взагалі від будь-якого захисту. Він заявив, що суд не є законним, незаконним, що він створений з порушенням усіх норм Ради безпеки ООН, що це не відповідає статуту ООН, і його судять не як воєнного злочинця, його судять просто за те, що світова громадськість ненавидить сербів і бачить в його обличчі якби єдину людину, яку можна засудити і показати, що це отакий показний суд. І Мілошевич почав вивчати, він досить майже рік вивчав матеріали своєї справи, і на це він мав право. Тобто це не забороняється документами МДКЮ. Суд почався 12 лютого і тривав два роки. Документів було дуже багато. Їх вирішило, тобто от окремих кейсів, до чого причетний сам Слободан Мілошевич, було дуже багато. Його звинувачували в організації геноциду в Срібреніці. Звинувачували в тому, що він організував етнічні чистки, депортації, сексуальні злочини, руйнування Дубровника, чотирирічну облогу міста Сараєво. Тобто там цілі окремі маленькі епізоди, які Генеральна прокуратура МДКЮ вирішила об'єднати в два процеси. По суті, вони були хронологічними. Це боснійсько-хорватський судовий процес, який об'єднував всі злочини, в яких підозрювали Мілошевича, скоєні в період з 91 по 95 рік. І окремо був ще судовий процес, який називається Косовський. Туди він хронологічно охоплює період з 97 по 99 рік, тобто це активізація воєнних злочинів на території Косово, коли почалися перші масові чистки на території тодішньої провінції Косово в складі Сербії, і які закінчилися десь на початку червня 99-го року, коли був підписаний договір про
вивід сербської армії, сербської поліції з території Косова і коли були припинені бомбардування. Мілошевич з таким розподілом справ не погоджувався. Він просив, щоб всі справи розглядалися окремо. Тобто кожен цей маленький епізод Косово, там Рачек, наприклад, це мале селище в Косово, де були знайдені могила більше 40 вбитих албанців. Досі не доведено, чи це було масове вбивство, організоване сербськими спецслужбами, чи це якісь парамілітарні об'єднання сербські вбили цих косоварів. Чи це були взагалі воєнні, чи це були цивільні. Тобто щодо масового вбивства в селищі Рачак досить багато версій, але саме знайдення цього поховання в Рачаку, вона стала таким сигналом країн НАТО на початку 99-го року, що з Мілошевичем вже не домовишся, потрібно просто застосовувати силу. А Мілошевич казав, що потрібно отакі маленькі епізоди розглядати окремо. Окремо Рачак, окремо Срєбряніць, окремо обстріл Мостару, окремо Дубровник, окремо Сараєва, Вишеград. Тобто таких кейсів було просто сотні. Але Офіс Генерального прокурора відмовився це робити, сказав, що будемо розглядати от в такому хронологічному порядку. Їм було важливо довести, на що ставили в Офісі Генерального прокурора, що Мілошевич не є безпосереднім виконавцем. Безпосереднім виконавцем є люди, які знаходилися на посадах керівників поліції, армії, нижнього середньої ланки, тобто офіцери, полковники і так далі, і рядові солдати, тобто це виконавці. Вони хотіли довести, що Мілошевич і його оточення, югославське і сербське, є організаторами оцих всіх воєнних злочинів, скоєних з 91 по 99 рік на території колишньої Югославії. Що це Белград організував оцю політику етнічного очищення, депортації, ну і так далі. Все, що має відношення до порушення Женевських конвенцій, до порушення законів гуманітарного права. Головне було довести, що він сам організатор. Тоді його можна було судити за індивідуальною відповідальністю і давати йому пожиттєвий термін. Тому що окремі кейси означало, що Мілошевич тоді виходить, може подати, що він в цей момент перебував абсолютно в інших місцях, він не мав прямого зв'язку з тим чи іншим командуванням. Головне було показати, що він створив цей план по етнічному вичищенню босняків, хорватів і косоварів. Тому ставка робилася на довести, що Мілошевич був причетний от саме як організатор. Так, ну це от якраз особливість самого судового процесу, про який я вже згадувала, що Мілошевич повністю відмовився визнавати юрисдикцію, відмовився від адвоката. Його судили за двома статтями в трибуналі. Це індивідуальна відповідальність, яка прописана в статті 7.1 статуту трибуналу, і вища кримінальна відповідальність, яка внесена в наступний пункт 7.3. того ж самого статуту. І якраз це особливість трибуналу, тут розглядали не колективну відповідальність, а саме індивідуальну. І Мілошевич якраз по всім цим пунктам, які йому інкримінували, він активненько до них підходив. Два роки тривав процес, це саме тільки оголошення матеріалів справи. Тобто десь з червня 2001 по лютий 2002 року Мілошевич вивчав матеріали справи. Далі почався процес зачитування цих справ. І тривав він з перервами 2 роки, тому що з 2004 по 2016 почалося заслухання свідків. І воно постійно переривалося. Десь порахували експерти, що з 2002
по 2006 Мілошевич 22 чи 23 рази запрошував паузу в процесах, які ж були ну, не один, не два дні, по декілька місяців, тому що він відчував себе погано або імітував, що йому є погано, і постійно посилався на проблеми з серцем і вимагав, щоб його трибунал відпустив на лікування. А місцем лікування Мілошевич обрав не Америку, не Британію, він обрав Росію. В Росії на той момент знаходилася його дружина, Біляна, ні, не Біляна, забула як звати, прізвище Маркович, тобто вона була під своїм прізвищем, і його діти знаходилися в Москві, і Москва була готова прийняти його на лікування, ну, відповідно, ж, якби, там промовлялися якби, моменти, щоб більше Мілошевича не відпускати до трибуналу за станом здоров'я, тобто в екстрадиції з Росії до Гааги не передбачалося. І Росія могла це не робити, тому що вона підписала, точніше проголосувала за створення трибуналу як член Ради безпеки в 93-му році, але Росія не визнала статут трибуналу і не підписала договір про співпрацю з трибуналом. Якщо немає цього договору, то видавати злочинців або підозрюваних у воєнних злочинах, які перебували на території Росії, Кремль міг абсолютно це ігнорувати. На це і робив ставку Мілошевич, але в трибуналі відмовлялися від того, щоб передавати, сказали, що всю допомогу, яку потрібно, медично Мілошевич отримує від гаазьких лікарів. Мілошевича судили за багатьма позиціями. От, в Косово за косівським процесом це були, по суті, вбивства. Ну, те, що ви бачите на слайді, це порушення законів і звичаїв війни, стаття 3 статуту, депортація і там все, що з ними пов'язано. Вбивства, переслідування, примусове переміщення, знущання над людьми і так далі. Тобто ці всі злочини, воєнні злочини, вони прописані в трибуналі, в статуті трибуналу. МТКЮ мав право судити тільки за злочини воєнні, геноцид, злочини проти людства і людяності. Злочин агресії не входив в юрисдикцію трибуналу. Тому, коли почалися суди активні над Мілошевичем, і коли був створений сам трибунал, то країни почали подавати, країни колишньої Єгославії, одна проти одної, почали подавати позови, звинувачуючи сусідню країну в злочині агресії. Так, наприклад, Боснія-Герцеговина в 93-му році подала заявку до Міжнародного кримінального суду проти Союзної Республіки Єгославія, до складу якої входили Сербія, Чорногорія, просячи МКС застосувати конвенцію про запобігання геноциду. І розгляд цієї заявки тривав майже 12 років. Тільки на початку 2000-х років МКС постановило, що Боснія-Герцеговина не підпадає під кваліфікацію цієї конвенції, і що Сербія і Чорногорія, як Союзна Республіка Єгославія, не здійснювали проти Боснії злочин агресії. Так само Сербія подала проти Хорватії, Хорватія проти Сербії, і злочин, і жоден з цих випадків МКС не затвердив як позитивні. Всі справи були припинені. Тому паралельно ще з процесом над Мілошевичем розглядалися ці інші справи, злочин агресії. Ну, я думаю, що ви можете паралелі провести з нашою країною. Україна так само на початку березня минулого року подавала до НКС заявку про застосування конвенції про запобігання геноциду до цього суду, і справа зараз розглядається. Тобто багато в чому процеси є схожі,
Просто питання, як притягнути до відповідальності російське вище керівництво, методи Йогославії, на жаль, вони трошечки не спрацьовують, тому що там немає сильної опозиції в Росії, щоб застосувати подібні методи, які застосовувалися до Мілошевича. Якщо брати пункти звинувачення по Хорватії, то їх набагато більше. І так само це можна сказати про Боснію і Герцеговину. Що інкримінували Мілошовича в рамках боснійсько-хорватського процесу? Це масові вбивства, замовні вбивства, переслідування з політичними расовими мотивами, організація сексуальних злочинів і фізичне знущання над цивільними, серйозні порушення Женевських конвенцій, спеціальне знищення культурної спадщини, знищення цивільної інфраструктури, напади на мирне населення, депортації, етнічні чистки і геноцид. Геноцид – це був окремий кейс діяльності трибуналу. Були декілька випадків, які намагалися довести і жертви, родичі жертв, посилаючись в рамках процесу на те, що Мілошевич причетний до організації геноциду по всій території Хорватії, по всій території Боснії і Герцеговини, але трибунал довів тільки один кейс, пов'язаний з геноцидом. Це справа проти Мілошевича і Срєбреніцю. Тільки Срєбреніцю трибунал довів і слідчі довели, що це був єдиний випадок акту геноциду, скоєний на території колишньої Йогославії. По всім іншим справам, геноцид проти взагалі проти всіх босняків чи проти хорватів на території Хорватії, МТКЮ відкинув через нестачу 100% доказової бази. Тобто, як можете бачити, в принципі, по Хорватії отут взагалі навіть не згадується випадок геноциду. В Боснії є, це от якраз стаття 4, ну і далі перерахування всіх тих самих злочинів, які можна було бачити на слайді, присвячених Хорватії. Його в основному Мілошевича якраз от за всі оці воєнні злочини проти людства, людяності і геноцид або співучасть у геноциді його звинувачували. Тобто, по суті, йому інкримінували порушення всіх Женевських конвенцій, порушення законів і звичаїв війни, порушення законів гуманітарного права. І Мілошевич на все це відповідав, що ви не маєте доказів, не маєте свідчень, але на допомогу трибуналу приходили громадські організації. І міжнародного рівня, типу Human Rights, Міжнародна амністія, Гельсінський комітет з прав людини і місцеві організації, які діяли на території Боснії, Хорватії, Сербії, Чорногорії, Македонії, Словенії, ще починаючи з 91-го року, коли громадське суспільство почало організовуватися і створювати такі незалежні комісії, які збирали доказову базу, які допомагали потім Офісу Генерального прокурора притягувати Мілошевича до відповідальності по всім цим пунктам. І що цікаво, ці організації збирали докази не тільки проти по злочинам, які скоювалися проти їхньої там держави. Вони ще збирали злочини там, проти сербів, проти хорватів. І всю цю доказову базу трибунал використовував. Багато в чому, оце парадокс для сербів, вони дуже не люблять цю жінку, не люблять цю організацію. Багато матеріалів до трибуналу передала Наташа Кандич. Це сербка, яка створила в 92-му році фонд гуманітарного права. Ця організація продовжує існувати. І ця NGO, вона з 92-го року активно займається збиранням доказів, моніторингом судових процесів на нижчому, тобто на національному рівні притягнення воєнних злочинців до відповідальності. І вона знаходила свідків, які свідчили проти Мілошевича.
Кантич дуже багато погрожувала, тому що вона сербка, і я постійно їй казала, як ти можеш, це ж типу наш президент. Ну, це людина з дуже складною історією, вона постійно боїться за своє життя, але вона активно співпрацювала з трибуналом, і багато в чому трибунал у Мілошевича вдалося посадити саме завдяки матеріалам, які зібрала її організація, яка продовжує збирати, тому що вони зараз моніторять процеси в судах Сербії над нижчими цими злочинцями, які там рядові, сержанти, поліцейські, які були причетні до того, що вони по суті на курок нажимали. От. Мілошевича засудити не вдалося. Як вже казала на початку, Мілошевич помер. Тобто він заслухав все, що проти нього говорили. Постійно він на процесах відкидав звинувачення, і в березні 2006 року його знайшли мертвим в камері. Були версії зі сторони Росії, зі сторони Сербії, що трибунал вбив Мілошевича, але показали результати розтину, що він помер від серцевого нападу в своїй камері, похований він в Болграді. Але за чотирма пунктами його вже посмертно визнали причетним до організації етнічних чисток, до організації масових депортацій, до організації масових вбивств і взагалі до того, що він спланував у ці всі воєнні злочини на рівні вищого керівництва. Про Мілошевича згадується в справі двох високопосадовців Сербії, справу яких знову цей міжнародний механізм по трибуналам почав розглядати буквально тиждень тому. Це Йовіца Станішич і Франко Сіматович. Вони очолювали МВС Сербії, Службу безпеки часів Мілошевича, і були причетні до різних видів злочинів. Якраз через них відбувалася комунікація між Мілошевичем, Службою безпеки і армією Югославії і поліцейськими в різних регіонах Боснії і Герцеговини, коли там відбувалися активні дії. Так якраз тут зараз справи Станішича і Сіматовича почали знову апеляційна палата міжнародного механізму по трибуналам переглядати, тому що обидва злочинці себе не визнають винними, і вони кажуть, що не було прямого зв'язку взагалі з Мілошевичем, і він не є причетним до організації цих воєнних злочинів. Сучасна Сербія, вона Мілошевича не робить з нього ікону, якщо проводити паралелі там зі Сталіним, якого там рівень підтримки в Росії досить величезний і якого не визнають воєнним злочинцем на відміну від України, але вони відкидають такі інформацію про те, що Мілошевича продали, але Мілошевича насправді продали по суті до Гааги, бо Сербії були потрібні гроші. Бо тільки 28 червня відбувся цей процес екстрадиції, а вивозили його дуже таємно через базу НАТО в Тузлі, а далі на гелікоптері доставляли до Нідерландів. 29 червня в Брюсселі почалася міжнародна конференція донорів, куди приїхали багато країн Європейського Союзу, Сполучені Штати, Швейцарія, інші країни, які зібрали більше 1 мільярда доларів на відбудову Югославії, яка, я ж вам казала, знаходилася в досить критичному економічному стані. Тобто, окрім економічної допомоги, обіцяної та запланованої в бюджеті США на 2001 рік, була ще зібрана величезна сума на те, щоб додатково донорська допомога надходила на інші проекти, заплановані сербським і югославським урядом. Оцю інформацію серби знають, але відкидають. І наразі ця пропаганда російська розганяє тези про те, що серби не винні в тих злочинах, це все надумане, пропаганда Америки, і що Мілошевича насправді вбили. Ну і є ще одна дуже цікава версія, що Мілошевича поховали у Белграді без мозку.
Тобто мозок його наче, ну це ж ну, сербська пропаганда контролюється з Москви. І все, що пишуть сербські медіа зараз, вона чітко артикулюється з наративами, які Кремль ширить на Балканах і розповсюджує відповідно на території Росії. Саме російська пропаганда почала вкидати оці міф про те, що достали мозок Мілошевича, і він продовжує зберігатися в Нідерландах, і що Нідерланди вивчають мозок Мілошевича, щоб зрозуміти його злочинні наміри. Ну, ми всі ж люди, якби критично мислячи, розуміємо, що подібна ну, версія, вона є ну, не те, що бредовою. Тут ну, це деякі там порівнюють, що от знайшли череп Гітлера і так само з нього достали мозок, щоб подивитися, чи мозок воєнного злочинця відрізняється від мозку воєнної, ну, звичайної людини. Ну, Мілошевич, він був звичайною людиною, просто він прийшов до влади під гаслами націоналізму, під гаслами «Чиста Сербія, а Косово є наше», і далі почалася кампанія, організація оцих всіх страшних злочинів, за які він, на жаль, не зміг відповісти. Дякую. Будуть питання, готова відповідати. Які питання має? Да, ну тоді ще пару слів скажу, що має собі Україна винести з процесу Мілошевича. Потрібно чітко, тобто, ми вже бачили інформацію минулого тижня, Рада Європи прийняла резолюцію про те, що необхідно створювати спецтрибунал, і це вже інформація, яка постійно в ЗМІ наших з'являється про спеціальний трибунал для засудження вищого керівництва Росії і Білорусі. І далі вже ж багато місяців йде збір доказової бази про воєнні злочини, геноцид, культурацид, тобто все, що пов'язано з порушенням Женевських конвенцій і звичаїв, і законів ведення війни, вже величезна база зібрана. Що має Україна з цього виносити з досвіду і Мілошевича, і Сербії взагалі? По-перше, необхідно мати чітку законодавчу базу. Потрібно, щоб цей закон, хоча б один з законів, дозволяв трансфер іноземців до трибуналу, бо ловити злочинців, навіть тих ж самих росіян, наші збройні сили можуть і під час воєнних дій, і після в повоєнний період. І має бути закон, який має дозволяти екстрадицію до Гааги, оскільки трибунал для засудження російських воєнних злочинців має відбуватися ну, напередньо. Це визначено саме в Гаазі. Необхідно, щоб Україна чітко визначилася з Римським статутом, тому що ми його якби маємо, але він не до кінця адаптований на ну, нашою владою. Створення трибуналу не означає автоматично, що Україна його визнає. Україна має ратифікувати статут, бо подібна інституція завжди має статут, і його потрібно ратифікувати на всіх рівнях влади, які в нас передбачені. І потрібно укласти окремо угоду про співпрацю, бо в цій угоді про співпрацю є пункти, які ну, вказують, де злочинці мають перебувати термін свого ув'язнення, обсяг повноважень української сторони щодо міжнародного суду, щодо екстрадиції і щодо специфіки надання документів, тому що коли відбувався суд над Мілошевичем, однією з таких вимог Офісу генерального прокурора постійно було до влади Сербії відкрити архіви часів Югославії. І постійно Болград блокував це рішення, вони відмовлялися. Коли звернулися до Міжнародного кримінального суду з Офісу генерального прокурора МТКЮ, то суд постановив, що ці документи, які Болград не хоче віддавати і відкривати, він на це має право, тому що це загрожує національним інтересам національної безпеці Сербії, як спадкоємиця Югославії. Тобто ці моменти необхідно всі прописувати, оскільки тоді слідчі не матимуть доступу до повноцінної доказової бази. А якщо немає доступу, то відповідно довести провину стає набагато складніше. Далі необхідно йти шляхом
який запропонувала Карла Дель Понте на початку своєї каденції як генерального прокурора. Вона для того, щоб оптимізувати і пришвидшити роботу, запропонувала розділити процеси над злочинцями на організаторів і виконавців. Ну, це такі умовні назви, але вони говорять про те, що от вище керівництво, яке було причетне до організації злочинів, потрібно судити в Гаазі. І це одразу в рази скоротило обсяг роботи МТКЮ, який і так пропрацював там досить велику кількість років, і передавати справи виконавців до національного правосуддя. Оскільки національне правосуддя не в кожній країні має спеціальні суди по воєнним злочинам, це не означає, що це військові трибунали, бо військові трибунали займаються справами військовослужбовців ЗСУ або там інших збройних сил на території тої чи іншої держави. Мають бути створені, як це було в Боснії, Хорватії, Косово, Македонії, Сербії, Чорногорії, окремі палати або окремі суди по воєнним злочинам, які діють в рамках національного законодавства. І це законодавство має право притягати людей за скоєння воєнних злочинів. Ну, у нас певні процеси вже відбувалися, да? Тобто на літом, здається, було винесено перший вирок росіянин. Ну, за скоєння воєнних злочинів на території України. Тобто такі спеціальні суди мають бути і вони мають діяти в рамках національного законодавства і визнавати ще міжнародну юрисдикцію. І обов'язково, щоб були міжнародні договори України з країнами з ЄС і Сполученими Штатами про співпрацю, про знаходження воєнних злочинців на території інших держав і їхню екстрадицію або до України, якщо це нижчий цей рівень виконавців, або до, якщо це рівень організаторів, до Гааги. Тому що тоді можна задіяти Інтерпол, миротворців НАТО, наприклад, да, як це відбувалося на території Єгославії. Тобто допомагали шукати втікачів абсолютно різні поліцейські, Інтерпол, ГРУ, ФБР, люди, які миротворці НАТО, вони шукали Антиготовіну, Караджича, Горана Хаджича, вони шукали різних там представників колишньої армії визволення Косово. Вони їх передавали до Гааги, оскільки це була, були існування договори про співпрацю і екстрадицію до судових палат. Дякую. Якщо хтось думає, тоді у нас є відомості про те, що якщо брати ситуацію, яка у нас поки є в Україні, часто військове командування там змінюється, і генерали, якщо мене чути, бо в мене може пропадати інтернет-зв'язок, і генерали часто змінюються, і вище керівництво, відповідно, якщо ми говоримо військове, то як тоді довести оцей прямий зв'язок, який має бути, оскільки ми маємо визнати, якщо брати очільника РФ, він має бути притягнений як організатор, по-інакшому ніяк. Але якщо зривається цей зв'язок, от з таким частим мінянням керівників, як його тоді доводити? Але ж існують накази, які призначають цих генералів, полковників на керування спецоперацією, керування російськими військами, наприклад, на території нашої держави. Тобто це є документи, і вся оця ієрархія, вона ж в Росії прописана, хто призначає і хто перед ким відповідає. Тобто це все одно залежить від специфіки цієї вертикалі, яка присутня наразі в Москві. Якщо призначення нових генералів під керуванням війська на території України відноситься до Путіна, то відповідно цей зв'язок він є прямим, і тут навіть не потрібно шукати якихось додаткових доказів для того, щоб довести його провину. А якщо вони відмовляться, як у випадку запити були, ви розказували про генпрокурора, видавати матеріали, і тоді в нас у даному разі буде відсутність документації, маю на увазі в трибуналу, який буде розглядати. І плюс, якщо
розглянути ситуацію щодо договорів співробітництва, які мають бути підписані. А якщо сама Росія, навіть якщо там, скажімо так, зміниться певним чином політична атмосфера і режим, якщо вони відмовляться видавати відповідну осіб, бо швидше за все вони будуть переховуватися на території своєї держави, хіба що їх якимось чином усунуть, але скоріше за все, що от Росія може відмовитися їх видати. В такому разі, яким чином? Росія, звісно, скоріш за все, так як ви говорите, це ми будемо стикатися з тим, що не буде видано цього Путіна і все його оточення, Шойгу, Пригожин і так далі. Тут потрібно, я думаю, тут буде застосована така гібридна модель до засудження, яка працювала в Нюрнберзі. Тобто чітко були визначені злочинці, і засудять заочно, тому що сподіватися на те, що зловлять, видадуть, ми ж це розуміємо, що це на даний момент це є неможливо. В Нюрнберзі тоді провину людей, причетних до Гітлера, доводили дуже швидко. Не так, як Мілошовича, там 4 роки, а потім ще там 20 років доводили провину його найближчого оточення. Тут вже почали гратися реально за демократичними цінностями. Тоді, після Другої світової війни, процес тривав досить швидко. Було визначено, що ці люди є організаторами, є виконавцями, і от їх почали судити. Скоріше за все, до Росії буде застосована така ж сама модель притягнення до відповідальності, але, на жаль, нам потрібно всім розуміти, що ми не підемо шляхом Нюрнбергу в плані «ми не побачимо тривалий час Путіна на лаві підсудних», і він сам не поїде до Гааги, і навіть його оточення це не буде, його не буде здавати навіть під тиском санкцій, тому що ситуація в порівнянні з Німеччиною 45-го, Японією 45-го року і навіть Югославією 2000-х років, це абсолютно третій випадок, навіть якщо Косово брати, коли зараз йдуть активні процеси, починаються активні процеси в Гаазі над колишнім керівництвом армії визволення Косово, то туди вище командування, колишній президент Хашим Тачі поїхав самостійно, бо Захід, Європейський Союз і Сполучені Штати мають політичний, економічний тиск на Росію, політичний тиск, як економічний, він не діє. І, на жаль, там немає такої позиції, яка б змогла здати. Тобто провина Путіна буде доведена, але посадити його на лаву підсудних це досить складно. Це навіть сказати, що існує якась теоретична модель, що хтось з його оточення здасть, вони не здадуть. І ми маємо це на даний момент, це є ота правда, з якою нам приходиться миритися. Тому що випадок Путіна і його оточення, воно не схоже взагалі з жодним випадком, який наразі існує. Він може застрелитися, і тоді буде певні паралелі з Гітлером проходити. Тоді може після цього, що його і його оточення там буде передане. Але будувати подібні моделі і казати, що так буде, ми розуміємо, що це Росія, це взагалі неможливо. Але заочно їх можуть засудити. Зрозуміла. Та як питань немає, тоді, Катерина, дуже дякую вам за таку інформативну і надзвичайно цікаву лекцію. Кейс реальний, який ви продемонстрували, він дуже корисний для нас і в розумінні того, що реально можна очікувати для України, оскільки в нас не схожа ситуація, але принаймні вона досить дотична.